Доброго дня! Ви на каналі Ніна From Київ. І сьогодні у мене розпаковка посилки, трохи прим'ята. Зараз подивимося, що там є. Сподіваюсь, що ви завжди знайдете щось для себе цікаве, корисне, важливе чи навіть потрібне. Під відео я залишаю посилання і для зручності працюють тайм-коди. Якщо цікавить якась позиція з розпаковки, там можна подивитись, скільки коштує той чи інший препарат. Завжди лишаю свій промокод, він дає знижку в 5%. До речі, я одразу відео ніколи не викладаю, спочатку мені потрібно це все опробувати, а далі я вже даю через якийсь час правдивий відгук. Насіння брокколі. Купувала я це насіння для пророщування, щоб вживати брокколі в вигляді паростків, тобто мікрозелені. Тому що брокколі містить в собі природний сульфорафан, а в паростках брокколі міститься більше в 50 разів сульфорафану, ніж у дорослій рослині брокколі. І це ще чудовий постачальник клітковини. Так от, сульфорафан має протиракові та антибактеріальні властивості, захищає організм від окислювального стресу, являється антиоксидантом і зупиняє процеси запалення, які спонукають саме остеопороз, виводить токсини та шкідливі сполуки з організму. І мало хто знає, що брокколі поглинає забруднювачі, які переносить повітря. Знижує показник С-реактивного білка, який підвищується саме після вірусу. Одразу хочу сказати, що якістю насіння я задоволена, схожість майже 100%, воно саме призначено для пророщення. Щоб вживати паростки в їжу такими молоденькими, підходить не все насіння. Зазвичай насіння протравлюють, а це насіння не протравлене. Як саме пророщувати насіння, в мене є відео. Тут я прикріплю посилання. Кому цікаво, заходьте. Там дуже детальна інструкція з усіма секретами пророщування. Насіння в вигляді мікрозелені можна додавати в смузі, до сендвічів, до салатів, дуже смачно з сирами, а можна додавати до каш та йогуртів. Пророщувала насіння я в ємності в спеціальній банці. І ось саме ця банка. Судячи з того, що коробка була трохи прим'ята, трошки я хвилювалась за стан скляної банки. Але її чудово упакували пупирчасту плівку, і це, напевно, її то і зберігло. Зовсім не ушкоджена. Одразу скажу, що дуже зручно вирощувати мікрозелень саме в цій банці. Важливо й те, що вона скляна і не має контакту до пластику. Дуже зручне ситечко в кришці, за допомогою котрого легко можна злити воду. І до того ж, при пророщуванні рекомендують банку перегортати під кутом 45 градусів для того, щоб створювався дренаж. І насіння не буде пліснявити. Виростити паростки в такій банці досить легко і швидко. І в раціоні таким чином корисна мікрозелень, не оброблена хімікатами, без консервантів. До того ж, перевага в свіжості. Я маю свіжу, хрустку, поживну та корисну їжу, яку я виростила до того ж сама. Думаю, це найздоровіші продукти на планеті. А повна інструкція, як саме пророщувати в такій банці росточки, в мене є відео. Тут я прикріплю посилання на нього. Кому цікаво, заходьте і дивіться. За допомогою цього відео у вас не буде ніяких питань та проблем з пророщуванням саме таким методом. Там я показую поетапно і дуже докладно,
Як я пророщую насіння. Я показала, як я пророщувала насіння брокколі, але так само я пророщую і зерна пшениці. Можна пророщувати насіння люцерни, конюшини. Пробуйте. Як то кажуть, найкорисніші продукти – це насіння. Тут в банці є інструкція. Можете з нею ознайомитися. Інструкція і рецепти. Далі в мене кальцій. Це не зовсім кальцій, але кальцій в складі є. Тут досить продуманий склад. Зазвичай кальцій погано засвоюється організмом, а тут саме всі речовини, які входять до цього препарату, доповнюють одна одну. З віком втрачається кісткова маса, особливо у жінок з 45 років. В них відбуваються зміни в організмі і вони втрачають кальцій. Починається з болей в хребті, в стегнах, в кістках тазу, болі в колінних суглобах, в плечах та предплеччях. І от призначають в підтримуючій дозі саме такі препарати. Це препарат на кшталт остеогенону, остеопро. Призначають і при переломах, і коли потрібно зберегти суглоби, адже це процес невідворотній. Призначають і в підтримуючій дозі при остеопенії. Це просто диво препарат. В складі є сполуки, які саме доносять кальцій до кісток. Тут кальцій саме в спеціальній мікрокристалічній формі, тобто найбільш біологічно активній формі. Завжди нагадую вам звертати увагу, що це саме в 3 капсулах знаходиться той склад, котрий вказується на баночці. А тепер подивіться, який продуманий склад в цьому препараті. Вітамін С сприяє формуванню кісткової матриці. Вітамін D3 сприяє засвоюванню кальція у кістках. Вітамін К2 допомагає, тобто спрямовує кальцій до кісток. Фосфор бере участь у кристалізації, сприяє фіксації кальцію у кістках і гальмує його виведення нирками. В регуляції мінералізації кісткової тканини приймає участь магній. Цинк як кофактор більш ніж 300 ферментів. Впливає на процеси зростання клітин кісткової тканини та хряща бор. До того ж, в складі є колаген першого типу, який саме активує процес кісткоутворювання. Але все ж таки хочу попередити тих, хто вживає гормони щитоподібної залози. Мало хто знає, що вживання препаратів кальцію, магнію та заліза, вони можуть пригнічувати шлункову кислотність, і це буде приводити до порушеного засвоювання препаратів тироїдних гормонів. Тому саме треба віддаляти вживання добавок від уживання гормонів, принаймні на 4 години. Не знаючи це, у вас може зростати показник ТТГ, і лікар буде вам постійно збільшувати дозу гормону. Тому треба це обов'язково враховувати. Тому зазвичай лікарі так і призначають гормони вживати за 30 хвилин до сніданку. Це стосовно їжі. А стосовно препаратів, потрібно дотримуватися 4 години від вживання гормонів, бо вони можуть пригнічувати шлункову кислотність. А шлункова кислота саме потрібна для засвоювання гормонів щитоподібної залози. Без неї вони не засвоюються як слід. Далі у мене коріандр. Насіння коріандру. Я брала його як ароматну приправу. Насіння в цілому вигляді
Тобто ми звикли до перемеленого коріандру, а тут він в зернятках. Насіння приємні, ароматні, дуже корисні при проблемах шлунково-кишкового тракту, якісно впливає на здорову флору кишківника і поліпшує його роботу. Працює як протизапальне. Показую, яка кількість, тут дуже багато. І покажу, яка якість цього насіння. Я брала його як приправу, але можна і пророщувати на мікрозелень. Можливо, хтось не знає, що рослина з коріандру – це кінза. Тобто у вигляді насіння – це коріандр, а в вигляді рослинки – це вже має назву кінза. Я використовую цю приправу у вигляді насіння для приготування різноманітних страв і в перемеленому вигляді. І я вас запевняю, що свіжезмелений коріандр неймовірно ароматний і більш насичений. В ньому зберігаються всі корисні властивості. Далі в мене лізин. Лізин здатний знижувати рівень занепокоєння, тобто не шкідливо для організму знімати депресивний стан. Є дослідження, що використання лізину знижує кількість кортизолу, який відповідає за відчуття неспокою. Також лізин здатний поліпшити засвоєння кальцію. Є дослідження, що комбінація аргініну і лізину змогла прискорити процес загоєння пошкоджених тканин і кісток. Це прискорило процес регенерації. Хто страждає на атопічний дерматит, герпес, лізин не знищує цей вірус, але гальмує та блокує прояви симптомів загострення. У разі ослаблення імунітету або сильного стресу герпес активізується і утворюються шкірні висипання. Тобто лізин для тих, у кого часті рецидиви герпесу. Лізин входить також і до схеми лікування виснаженого волосся. Він впливає на товщину волосся і ущільнює його. Вживати рекомендовано вранці до сніданку за 30 хвилин до їжі або через час-два після їжі. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Щиро дякую!